Але тепер сьогодні Путін виходить, окреме питання, чому він виходить до журналістів, а не проводить федеральне собрання, федеральні збори, які мали би бути в нього за графіком, за планом, за конституцією. Він порушує конституцію, виходить до журналістів і стоїть з ними там, бесідують міленька. От, ну, то вже його питання. Мог би назвати це федеральними зборами і точно так само відповідати. Так от, вийшов він сьогодні до журналістів і каже, ну, яка же ця спецоперація? Це ж війна? Значить, я вже багато разів об этом говорив, но наша то цель не розкручувати цей маховик воєнного конфлікту, а наоборот, закінчити цю війну. Мы к этому стремимся и будем стремиться. Ну, а по поводу того, что мы или я скупы или мало говорим об этом, ну, это естественно, с одной стороны, я, может быть, и скупы об этом говорю, да, но брифинги Министерства обороны проходят ежедневно, и они там докладывают нашей общественности, в стране докладывают о том, что происходит. Вкладають вони общественності в уші щодня, але ви самі хоч один раз послухали ті брифінги вашого генштаба, хоч один разочок буквально, ви би теж, знаєте, очі би приподкрили на те, що відбувається, але не слухайте, на що воно вам треба, дійсно, таке щось сказала. От, ну дивіться, каже, ціль тепер закінчити ту війну, а для чого розпочинали тоді? Питання. То тепер війна війною, а як щодо статті про дискримінацію, дискредитацію Второї армії міра тепер? Як буде тут? А ви собі штраф на 30 тисяч випишете? Ну, тому що називати війна війною не можна. Навіть писати слово «війна» не можна. Навіть трьома зірочками заміняти ті 5 букв не можна. Навіть з білим листочком виходити на протест не можна. А ви отак от на всі услышання, прямо от в мікрофони назвали «війна» війною. Я навіть не знаю, що тепер буде. Я відчуваю, що завтра вийде якийсь Пісков і скаже, що ну, на самом ділі Путін мав в виду не войну, он имел в виду, что операция это как война, а война это как операция, поэтому СВО, она, конечно же, остается, войны никакой нет, не было, не будет, но если будет, то, конечно, она будет называться СВО. Ну, что-то такое будет сказано, я впевнена в том, от говорящих усов, але поки там Путин намагается якось ротом тим своїм ще трохи розмовляти з журналістами, то в цей самий момент на Росії у пропагандистів мову то відібрало, я вам скажу. От знаєте, коли проблема дійсно от причепитися немає до чого, то доведеться просто висмоктувати кожну подію, не те, щоб з пальця, з нігтя. І оце дуже складно робити. І це по ним дуже видно. Сам факт, що Зеленському, як королевской особе, Пелоси, представляющей страну, которая давно поборола в себе эти омерзительные раболепия, припала к руке Зеленского. Это просто нечто. Посмотрите. Ну, давайте вот крупно дадим, потому что Юля мне писала, она просто неудачно щекой приложилась. Мне сегодня с утра Юля писала. А делать что? Вот что делает женщина, когда берет руку чужого мужика и к своей щеке? Это что? Такие руки вообще это ж, нет, просто вот что пыталась сделать? Вот что это было? Вот это что? Вот это что? Вот это что? Вот это что? Для чего? Да вытереться надо лицо с рукой. Я же не знаю, что в голове уже у этой старой ведьмы. Чем вытереться, Владимир Владимирович? Вы правда думаете, что у него рука чище, чем... Вот это уровень позора, да? А чого ви не продовжили? Чище, чим що? Чим те, що вам по губам Путін водить? Чище, чим що? Чого ж замовчали в самий откровенний момент? От якось дивненько.
Але ще вчора, ви знаєте, от сьогодні, бачите, Соловйов може собі дозволити показувати прапор України на екрані і казати, ви посмотрите, посмотрите. Це вже пропаганда України. Мені здається, що ви ще трошки подивитеся на наш український стяг і почнете співати «Ой, у лузі!» і так далі. Ну, я просто відчуваю, що ви скоро вивчите то все, і в якийсь певний момент він заговорить там українською мовою, щирою українською, зрозумієш, він таки вже українець, тому що він стільки разів вже дивився українські новини, він стільки разів дивився на наш український стяг, стільки разів дивився на виступи президента Зеленського, що я думаю, що він таки вже почне потихеньку ставати, в нього починають синіти і жовтіти конечності. Але в цей момент, бачите, на шоу він каже, подивіться, а на своєму власному шоу він не хотів на то дивитися. І головне, що ця допомога представляється абсолютно безконтрольно. І от його привезли показати, який він друг Америки, який він герой, і створити впечатлення, що Зеленський і його правительство побіждають, і що це победа Америки. Дмитрий, простите, ребят, редакторы, уже уберите это видео, если вы не умеете читать, что вам пишут. И главное, что это помощь представляет. Уберите это видео. Бачите, не подобається йому в цей момент. Певно, надивився. Слухайте, ну, бачите, от коли намагаються вигадати, ну, хоч що-небудь, каже, президент Зеленський приїхав туди не для того, щоб отримати собі підтримку, не для того, щоб висловитися з приводу того, що Україні ще потрібно, не для того, щоб отримати ще більше допомоги від Сполучених Штатів і у вигляді зброї, і у вигляді грошей, а для того, щоб вони подивилися на нього, як він безконтрольно використовує деньги, які вони йому надають. Ну, що не вигадаєш?